понад 10 людей розподіляють коробки за цільовим призначенням. Спочатку їх склали на подвір'ї, після ліфтом підіймають на склад. Від партнерів ми отримали постільну білизну, речі дитячі, тут взуття. От. Далі нам привезли три генератори, опять знову такі речі, взуття. Дуже велика кількість інструментів, лопати, граблі, маски защитні, потім привезли інструмент для МЧСників. Серед вантажу бензопила, медичні розчини, милиці і гігієнічні набори. Гігієнічний набор, побутова хімія, бо все порошок, моюще шампунь, міюче, да. Серветки, зубна паста. Вантаж доставили двома мікроавтобусами партнери з Німеччини. 2000 кілометрів подолали за 2 дні, говорить Хорст Кьонінг. Наприклад, якщо лікарню зруйнували, тоді нам кажуть, потрібно те і те. Ми закуповуємо те, що треба, і привозимо сюди. Вантаж збирали з лікарень, аптек, організацій. Докуповували за рахунок донатів небайдужих громадян. Вже на місці миколаївські волонтери переберуть вантаж та розвозитимуть його за призначенням. Частина піде на Херсон, це піде, дещо піде в Станіславську громаду. Там було розбомблено комунальне підприємство, ми їм будемо передавати інструменти. Також піде гігієна для дорослих. Потім частина піде на Очаків, там є люди живуть в підвалах, дома розбиті. Частина піде військовим, частина дітям. В середньому ця місія відвідує Миколаївщину раз на місяць. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.